здійснений ракетний обстріл Російською Федерацією. Знову ракета прилетіла по житловим забудівлям, повністю зруйноване нежитливе приміщення і зараз пошкоджено 7, попередня інформація, 7 будинків. Зараз вже обстеження показує, що 9 будинків зруйновані, вікна, шибки, двері, шрапнелью побиті стіни, перебиті газопроводи. Зараз повністю працює у нас штаб комісії ТПНС міської ради, працюють комунальні служби. Зараз демонтовані газовою службою, перебиті газопроводи, їх готується ремонт. У нас є шелтери, у нас є наші комунальні гуртожитки. На сьогодні у нас постраждалих немає, відповідно до довідки ДСНС. Загоряння немає. Люди всі залишаються у своїх квартирах, тобто вони частково пошкоджені, і після того, як ми закриємо вікна, вони будуть повністю придатні для житла. Газ відключений зараз локально, тільки в одному домі, там, де дуже побило його шрапнелі, перебиті газопроводи. Пролунав дуже сильний вибух, я, чесно кажучи, думала, що це нам в дім попало. І просто дом пошатнуло. Ми думали, що це в дім, але потім побачили, що все ціле. Сусіди почали в групі писати, що повилетали вікна. У нас все на місці, бо будинок виходить вікна на протиположну сторону.